Вітаю. Так, пройшло 10 діб. Я хочу показати, як змінились параметри мого саморобного елемента. Вони залишились стабільними чи зменшились. До нього я примотав конденсатор скотчем, будемо його заряджати. Плюсовий контакт під'єднаний, підпаяний. Мінус, бачите, я буду торкатись. Конденсатор електролітичний. От його параметри, там вже видно. 450 вольт, 330 мікрофарад. Ну, такий здоровий, який у мене був. І так, включаю на 2000 мВт напругу, під'єдную мінус і плюс. До конденсатора не підсоєднений, тобто він міряє напругу цього елементу. 1535 мВт. Ток 14 було і падає. Ну, 3 мВт тримає. Далі включаємо. Напруга встановлюється. Так, почекаємо трошки, вона встановиться. Зараз я буду перезаряджати конденсатор. На 1,4 вольта ми вжимаємо після короткого замикання. Трошки почекаємо. Я буду заряджати конденсатор. Це підставка просто. Тут же елемент, я покажу його, при вас розберу. Так, тепер я підсоєдиняю плюсовий мінус конденсатору. Тобто заряджати будемо конденсатор. Там, мабуть, трошки було щось, я його заряджав, все. Навіть підскочило трошки. Так, і хочу тепер вам показати. Почекаємо, хай зарядиться. І ще один ефект. 105, зараз до 1,5 вольта може дійде, якщо не зупиниться. Ну, давай ще одна десята. 1,5 мВт. 1,5 мВт. 1,5 вольта. Конденсатор подсоединен. Тепер я відключаю конденсатор від елемента і замірюю напругу на конденсаторі. От до мінусового контакту конденсатор. Як бачимо, напруга така ж сама. 1,5 вольт. Ну що, от хочу я звернути вашу увагу, що конденсатор швидко розряджається. Бачите? Було 1,5 вольт, і він почав розряджатися. Зараз я міряю напругу конденсатора. Мінусові елементи. Як ви бачите, він не задіяний від елемента саморобного. І конденсатор, як бачите, маємо саморозряд. Тепер можна поміряти ток конденсатора. Дуже слабенький був. Ну, мільвольта він видавав. Зараз я щось не так переключив. Так, тепер знову заряджаю його від елемента. Так, зараз заряджається конденсатор.
Так, від'єдную. Зараз один конденсатор показує 1,5 вольт. Поміряємо ще ток конденсатора. 19 і упало різко. Тобто він заряджається. Якщо буде зовнішнє джерело струму, що зараз я вам покажу. Я включаю на 20 вольт. Під'єдную батарейку цю, свою саморобний елемент, і подаю 12 вольт, плюс і мінус. 11-10 вольт. Все, достатньо. Так, і ми бачимо 2 вольта, і йде саморозряд опять. Повільніше. Тобто при сонячній батареї він буде доволі непогано працювати. Один із 7 тримає. Ну от конденсатор доволі швидко сам розряджається. Тепер подивимося ток.